В України є план, як збудувати до 1 гігавата потужностей маневрової газової генерації вже цьогоріч і ще 4 гігавати протягом наступних років. Про це президент України Володимир Зеленський розповів на конференції з відновлення України у Берліні у вівторок. Внаслідок ударів російських ракет та дронів знищено вже 9 гігаватт потужності, при тому, що пік споживання енергії в Україні минулої зими був 18 гігаватт. Сказав президент, цитую його, це чи не надто оптимістичними є такі плани, будемо дізнаватися разом із народним обранцем, міністром з питань житлово-комунального господарства у 2007-2010 роках Олексієм Кучеренком, який доєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Але спочатку, пане Олексію, доброго вечора, вітання вам зі Львова, слава Україні! Вітаю, добрий вечір, героям слава! Але спочатку послухаємо цитату президента, про який, в якій він говорив про плани відновлення генерації. У нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігаватта потужності вже цьогоріч. Я знов підкреслюю, потрібно говорити не тільки про перспективи, потрібно вирішувати проблеми сьогодні. Сьогодні йде війна, цьогоріч і ще 4 гігаватти протягом наступних найближчих років. Саме в цій галузі, в рамках нашої конференції, ми підписуємо перші контракти. І саме для цього ми потребуємо вашого максимального лідерства. Передусім для експортно-кредитного фінансування проєктів і також вашої експертизи та реального досвіду, підтвердженого, зокрема, німецькими громадами. Це те, що зміцнить обидві наші країни. Отака оптимістична заява президента. Ну і насправді в Україні вона її зустріла з таким скепсисом, назвемо це так. Наприклад, колишня заступниця міністра закордонних справ та радниця голови Нафтогазу Олена Зеркаль прокоментувала таку заяву дуже просто. В реальності це неможливо. Газова генерація не будується протягом 6 місяців з моменту заяви. І що за найкращих умов, це потребує близько року роботи, а в українських реаліях ще більше. Тому запитання, як вважаєте, чи це можливо, і якщо ні, то навіщо президент дивує західних партнерів таким невичерпним оптимізмом? Дякую. Ну, це не просте ситуація, в якій я запит. Я з одного боку ж, як добропорядний громадянин, мушу там працювати на перемогу, на єдність країни, да, там, казати якісь оптимістичні речі. З іншого боку, я себе вважаю адекватною фаховою людиною, яка говорить, що думає. І тому, вибачте, ну давайте будемо спокійно розбиратись. От я спробую так, толерантно сказати. Дивіться. Про чіткий план. На жаль, є проблеми у нас невеликі зв'язку. Нагадаю, що ми спілкуємося з народним обранцем України, міністром з питань житлово-комунального господарства в 2007-2010 роках. І спробуємо розібратися, чи реально відновити 1 гігаватт електрогенерації протягом оцих півроку, що залишилися. Пане Олексію, прошу. Дякую. Дивіться, президент заявив в Берліні про якийсь чіткий план, який він каже в нас, ну я не знаю в кого у нас, ну мабуть в нього є, да? Мені як першому заступнику голови профільного комітету, так само як і кожному з наших депутатів, бо в нас сьогодні була жвава дискусія в чаті профільному, нічого не відомо про цей план. Тобто як мінімум ми його не бачили в очі, нічого з нами не погоджували, не обговорювали, навіть не і проінформували елементарно. Це вже перше. Бо я вам нагадаю, коли 2 роки тому була в Лугана така ж потужна конференція, яка закінчилася там нічимною, там якісь там 750 мільярдів грошей, якийсь такий самий був план, тільки там озвучував працівник офісу пан Чурма. Ну так само, ніхто ж в очі його не бачив цього плану. Це був такий набір фраз, розумієте? Тому я не сприймаю фразу «чіткий план», бо план – це якась документ, да? Програма, прорахована економічна, технічна, по термінах, по відповідальності, по джерелах фінансування, хто виконує, хто буде монтувати, як завозити, бо це ж дуже серйозно. Ну це, щоб ви розуміли, ця програма на мільярд доларів. От мільярд гігаватт, якщо так порахувати, з монтажем, з запуском і так далі, це приблизно мільярд доларів. Ну, розумієте, це ж дуже потужні гроші. Ну,
Тому так просто зараз сказати. Тому, але ж ми не можемо сумніватися, да, в заявах нашого, не хочемо, як мінімум, президента. Тому я припускаю, що в нього є якісь там презентації, які йомусь, ну, хтось показав. Думаю, навіть не міністр. От чим, ну, мені чомусь кажеться, що те працівники офісу показали якісь там, ну, такі, ну, малюнки, знаєте, зараз дуже люблять такі малюночки, такі презентації красиві, щось таке. І пан президент сказав про чіткий план. Плану як такого, як державного документу, точно немає. Це я вам гарантую. От пане Олексію, але, ну, взагалі, друге, в принципі, так, це можливо? О, ви читаєте мої думки. Можливо це чи ні? На жаль, як мені здається, після консультацій, бо я ніколи, я не кадровий енергетик, розумієте, я не технар, я кібернетик і системний аналітик. І я завжди перед тим, як щось казати, обов'язково в мене є друзі, колишні міністри енергетики, керівники, заступники, керівники нацрегулятора, професійні енергетики. Я завжди мінімум 4-5 перехресних, так би мовити, консультацій проводжу. Жодний з тих фахівців, які реально розуміють всі технічні, технологічні проблеми, узгоджувальні і так далі, ніхто мені не підтвердив, що це реально виконати цю програму до кінця року. Не почув я від жодного фахівця, від енергетика, ще раз хочу сказати. Бо зараз по ефірах бігають дуже багато псевдоекспертів, політологів, розумієте, там, ну, і інших таких хороших людей, і вони жваво там щось там коментують і так далі. Фахівці не підтвердили мені, на жаль, можливість цього, реалізації цього так званого плану. Тепер третє, позитивне, щоб мене не критикували, що я тільки критикую. Я навів справки, дійсно, на сьогодні є завезені в Україну агрегати оці генераційні, да, там поршневі, компресорні станції газові, да, на загальну там сукупну потужність десь приблизно, ну, приблизно чверть від заявленої суми обсягу, тобто 250 мегаватт, і теоретично десь вони є, і теоретично можна було би спробувати їх запустити, але для цього треба дуже непросту процедуру узгодження, відведення землі, отримання технічних умов на підключення до газових мереж, отримання технічних умов на підключення до електричних мереж, ліцензування пройти, бо якщо це потужні установки, там обов'язково має бути ліцензування. Тобто це дуже непростий такий, це не швидкий процес, його не можна кардинально прискорити. Тому, як би, єдине, що президент, як мене вже поправляв сьогодні один чиновник, він сказав не один гігават, а до одного гігавата, так. Це ж кардинально змінює справу. До гігавату, ну, може, 200 можна, може, 100. Ну, мабуть, десь так щось можна запустити. От. І дійсно, працюю сьогодні над цим державні компанії, в першу чергу, щоб виконати, ну, таку, так званий план. Ну, ось така моя оцінка. Хай не ображається на мене Офіс Президента, який черговий, як на мене, трошки зіграв там свою ігру. Ну, і виглядає, як у мене. Пане Олексію, щодо оцінок. Тиждень тому Financial Times, видання, дуже так драматично писало про втрати української енергосистеми. Зокрема, падіння генерації з 55 до менше, ніж 20 гігават. З 55 до початку повномасштабної війни, маю на увазі. І загалом закликали українців готуватися до, цитую, «життя в холоді та темряві». Міненерго України вже відреагувало на цю статтю, заявило, що стаття містить ознаки, знову ж таки, цитую, російської ІПСО. От щодо втрат генерації, чи відповідають масштаби реальним, і чи справді ви поділяєте те, що українцям потрібно готуватися жити в темряві та в холоді, як вважають автори цієї статті? Як політик, я дам політичну спочатку оцінку, а потім як фахівець фахову. Дивіться, ну в нас же немає, ми ж знаємо вже, розуміємо нюанси західної демократії, так? Я не знаю, як для вас, для мене особисто «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон Пост», інші джерела, ну це комерційні видання. Там можна за великі гроші можна розмістити, ну, таку, не повний такий фейк, але, розумієте, акцентувати ту чи іншу матеріал в потрібному напрямку. Навіщо лякати вже Армагеддоном українців, вирішив «Вашингтон Пост», ну не розумію до кінця, бо ситуація важка. Дійсно.
Але, по-перше, вони її не знають достоменно. Вони ж там посилаються на якогось там чиновника, якогось там невідомого з Міністерства енергетики. Неназваного, так. Ну, таке, таке собі, розумієте, такий. Тому, як на мене, безумовно, там є якісь, ну, замовлення. От, ну, є відчуття такого замовлення. Особливо, я просто так акуратно пораджу, треба розглядати зараз все це в контексті такого, ну, вона може не дуже явно пересічним українцям рядовим, але така схватка між, скажімо так, українською управлінською елітою, ну, в лапках елітою, але тим не менш, і прозахідною такою. Ну, ті, кого називають, ну, умовно, сарасятами, розумієте? Ну, ви ж розумієте, що ці скандали, конфлікти і звільнення останніх тижнів, це ж непроста ситуація, дуже непроста. І наслідки для нас, ну, будуть важкі. Але, тим не менш, тепер по суті. Дійсно, українській енергосистемі нанесені серйозні пошкодження. Не зруйновані, а виведені з експлуатації, із ладу. Да? Це ж різна річ. Да? Ви коли на автівці їдете, ви можете там трошки вдаритися. Ну, треба ремонт, да? Але ви розумієте, що ви там 5 тисяч потратите і за 3 дні відремонтуєте. А можете розбити її вщент, да? Цю автівку, не дай Боже, конечно. Ну, так само і у нас. Різного ступеню пошкодження енергетичних об'єктів, в першу чергу генеруючих об'єктів. Генеруючих, розумієте? І трансформаторних підстанцій. Я переконаний, що значну частину їх можна і треба відновити за таких умов. Перше, гарантія захисту хоч якогось. Без захисту, ну, нема чого без бюджету гроші не витрачати. Не приватних, ніхто не буде витрачати гроші, щоб це через 3 доби розбити. Ну, це ж зрозуміло абсолютно. Це перше. Друге, треба вирішити найболючіше питання енергоринку. Там накопичилися багатомільярдні борги, 70 мільярдів. Оце останнє підвищення тарифу цієї ціни для населення, воно саме і спричинено на першу чергу, щоб розв'язати цю боргову яму на енергоринку, яка 4 роки накопичилася. Там гроші пішли, і тоді можна буде розраховувати, що повернуться, розумієте? Витрати ці повернуться рано чи пізно. Ніхто не каже за рік, може за 5 років, але що вони повернуться. Це друге. Це серйозний момент, як на мене. І третій, я переконаний, що у нас на сьогодні система ліберального цього ринку, ліберально такого безвідповідального, вона абсолютно не відповідає умовам воєнного стану. Не відповідає, розумієте? Там немає відповідальності, там розбалансований абсолютно ринок, не керований, різні компанії, різним органам підпорядковуються, бо немає балансу певного енергетичного. Тому, безумовно, третє, це однозначно, негайно змінювати систему управління і прийняття рішень в енергетиці на систему воєнного стану. Я вам швидко, 30 секунд пояснюю на пальцях, проста ситуація. Київ сидів тиждень з величезними дискримінаційними обмеженнями. По 15 годин у людей не було світу. При тому, що ніяк, це тиждень тому, ви розумієте, було, так? При тому, що для цього не було практично ніяких підстав. Подіяв старий алгоритм, неправильний розподіл лімітів. Уряд почав плечово так, не поспішаючи, переглядати його і сказав, за протягом місяця зробіть новий алгоритм. А керівник Укренерго Кудрицький на свій розсуд взяв і змінив цей алгоритм. Ліміти стали більш справедливими. Отак ми працюємо 5 днів останніх. І, в принципі, всі вздохнули якось більш-менш нормально. З чого я роблю висновок? То це рішення можна було прийняти за одну пів. І не допускати оцього напруги, яка була конкретно в Києві і Київській області. Я розумію, що такі ж самі речі відбуваються і в інших регіонах. Але, розумієте, навіщо 6 мільйонів чи 7 населення ось так такому випробуванню там всі ситуації там піддати. Ну, немає в мене відповіді для вас. Пане Олексію, ну, дякую вам за такий емоційний, але достатньо оптимістичний коментар. Що, і на саме завершення... Органів влади.
Як саме з органів влади або із провладних депутатів зі мною не погоджуються, запрошуйте їх завжди на прямі дискусії. Я відкрита людина, готовий дискутувати будь-з ким на будь-яку тему стосовно того, в чому я трошки розбираюся. Пане Олексію, так. На саме завершення нашої програми дуже коротко, не дають мені спокою ці коментарі Financial Times щодо неназваного чиновника, який закликав готуватися до того, що світло восени або взимку буде, можливо, буде 2-3 години на добу. Ваш прогноз, до чого готуватися українцям взимку? Фактор протиповітряної оборони – це 90%. От сьогодні над Києвом, вибачте, що я про Київ кажу, я розумію, що у всіх, особливо в Харкові, це дратує. Сьогодні над Києвом була дуже потужна атака, ракетна-шахетна. Але позбивали практично все. Тут дійсно був такий, такого не було за 2 роки, розумієте? Те, що сьогодні відбувається. Фактор протиповітряної оборони, патріоти, ракети для них і так далі максимально, це безумовно. І я ні в якому разі не буду казати, що буде Армагеддон. Проблеми будуть, графіки будуть, але я не дійсно переконаний, що буде живлення, буде за якимось більш-менш нормальними умовами постачання електроенергії, і головне, що буде тепло і вода, але в цьому ваші міські голови повинні дуже і дуже поспішати, бо деякі міста, ну, на жаль, не розуміють ситуації, думають, що воно якось само розмовчиться. Дуже багато залежить від міських програм. В першу чергу це міські і дизель-генератори, і газові когенераційні установки. Альтернатива будь-яка для того, щоб була електрика, працювали насоси, і тоді тепловики і водопровідники зроблять, виконають свою функцію. Єдине, що нас має заспокоювати, каналізація для неї насосів не треба, вона тече самотоком. Вибачте, це такий жарт вже професійний, вона сама буде. Само не вирішиться, ми це вже зрозуміли. Далі будемо слідкувати за ситуацією. Народний депутат України Олексій Кучеренко говорили про те, як Україні та українцям готуватися до режиму максимальної енергоощадності.